Добрий день. Сьогодні ми поговоримо з вами про чергування приголосних звуків. Спочатку розберемося, що ж таке чергування, адже це зміна звуків у складі е, при словозміні, в складі звуковому. Тобто звуки замінюються один на один. Розглянемо приблизно. Це виглядає так. У словах «несу», суніс Е чергується з І. Мого мій. Так, е так само чергується з І, а у словах щока, щоці ми бачимо наявне чергування приголосних звуків. Але сьогодні говоритимемо виключно про голосні. Отже, перший приклад нам подає чергування «о», «а» в дієсловах гонити, ганяти, де дієслово із звуком О означає тривалу дію, а дієслово із звуком А дію повторювальну. Приблизно як у словах ломити, ламати. Наступне вичергування чергування «е», «о». в словах вости, возити та інших, не лише тих, які представлені як приклади, або в словах нести носити. Існує також чергування особливе для української мови. Це чергування е, и і нуля звуку. тобто Ми бачимо, що у дієсловах терти, вити, терти витирати відбувається чергування е. «и». А от у слові тру звук полетів, він наче метелик собі полетів і випав. Тобто відбулося чергування з нулем звука зверніть увагу перед Р і Л. Тобто перед сонорними. Наступне вид чергування е і. Як правило, е-звук. Характерне для дієслів доконаного виду, тобто дія вже завершилася летіти і літати. Представлений звук І у дієсловах недоконаного виду. Пекти випікати, грибти – загрібати. Наступне вичергування І-а теж у дієсловах. Лізти – лазити, сісти садити. Вправа в тому, що диференціація форми граматичної якраз відбувається за чергуванням голосних, тобто звукового складу слова. Наступне чергування і, і або і-и, в незалежності від того, в якому вони розташовані порядку. Слова сідати, сидіти, ліпити, липнути. Наступне чергування е, теж цікаве, і ми бачимо, представлені вже не дієслова, а іменники. І це чергування ОЕ з І. В залежності від того, який перед нами слово з яким складом ми маємо обрати той чи інший голосний. Відкритим називається склад, який закінчується голосним звуком, як у слові гора. Да? А от у слові гір. Один склад, і він закривається приголосним звуком. Звук устає тісно між двома приголосними, і він робиться довгеньким, наче буква і, що і представлено в орфографії. Отже, камінь каменя, камінь шевця швець. Бачите, в даному випадку ми продемонстрували навпаки це чергування, початкова форма і слова зміна. Овес вівса, зверніть увагу, що звук опиняється на початку слова. Отже, вісь осі, так само відбувається чергування о-і через те, що відбувається зміна характеристики самого складу: канів-канева, Київ, Києва, Харків-Харкова. Маємо запам'ятати, коли ж таке чергування не відбувається. В першу чергу, у тих випадках, якщо звук випадає. Пам'ятаєте, ми говорили спочатку про випадіння звуків: вітер вітру, земля земель, роздер розідрати травень травня. Не буде такого чергування, і у буквосполученнях ор- «ер», ов. Слова представлені перед вами. Торгу, шовку, хорта. Не відбувається також е, даний вид фонати... таке фонетичне явище і у буквосполученнях «Оро», Оло ере, «Еле». у слова подорож, солод, берег, зелень. Але зауважте, є винятки слова моріг, оберіг, поріг, сморід. Це слова, в яких е, у нас дещо відозмінене буквосполучення. Немає чергування і у словах значень, тверджень, творень, адже це іменники в родовому відмінку. Звертаємо увагу на той факт, що наявність того чи іншого звуку у слові є диференціацією його значення. Головка мається на увазі капусти, голівка дитини. Бровка край дороги, брівка. Від брова, березка бур'ян, берізка, дерево, сход збори, схід частина світу. У складних словах, із наголошеним вод, воз, нос, роб, ход так само не відбувається чергування ОСІ, тобто, це жорстка форма, жорстка формула. Діловод, екскурсовод, молоковоз, короход, електровоз. Але… Водопровід, газопровід, всюди хід досоріг. Немає чергування і у старокнижних словах, адже вони до нас прийшли вже зі своєю історією, і ми маємо її шанувати. Бог, пророк, вирок, закон та іншомовні слова, які за своїми законами живуть в нашій мові. Дещо асимілюючись до наших правил атом, диригент, репортер, марафон. Спробуємо попрацювати практично. Отже, визначаємо слова, в яких відбувається чергування ОА. Слово проводжати чергування не відбувається. діє слово котити має форму катати, і ми його позначаємо. Вимагати вимога. Слово має бути позначене, слово лазити не представляє у словозміні ніякого чергування, а от гонити, ганяти. Працюємо далі, визначаємо чергування у дієсловах стелити, вистилати, прибрати, прибирати чергується з нулем звука. Пам'ятаєте, метелик кудись у нас летів, допомогти допомагати, випікати. А от застосувати є слово, яке не представляє ніяких чергувань при словозмінні. Розглянемо чергування ОСІ. Нагадую, це поняття закритого і відкритого складу. «Вок» – слово, в якому не відбувається чергування, так само, як і слово тесля. Адже якщо ми добираємо інше слово тесати, це не відбиває нашого завдання. Колір кольори, вівця овець, день дня. Зверніть увагу, у нас чергується Е з нулем звуку, але це не відповідає умові нашого завдання. Спробуємо визначити, в яких словах ми пишемо букву «и». Виберу – ні, вибирати. Записали і позначили, завмирати. Пишемо И, позначаємо витер. Вживаємо Е, а от прибирати пишемо Е і позначаємо слово як відповідь. Сьогодні ми поговорили з вами про чергування голосних звуків в українській мові. Розглянули правила, коли це чергування відбувається, і розглянули випадки, коли чергування не відбувається. Дякую.